Запорізька обласна асоціація кіокушінка і карате стала партнером у проведенні масштабного турніру у нашому місті. Чемпіонат України, який об'єднав різні версії, зібрав у Запоріжжі близько 500 учасників. На урочистому відкритті змагань місцева федерація відзначила найкращих запорізьких каратистів. П'ятеро спортсменів, котрі досягають успіхів на міжнародних турнірах, отримали грошові винагороди. Була учреждена премія за успіхи. Стабільні успіхи, високі досягнення в течені года для спортсменів наших Запорізької обласної асоціації карате. Сертифікат стоїмістю 3 тисячі гривень, підтримати спортсменів, підтримати родителей і, звісно, це буде хорошим стимулом для них в послідовному стремитися к високим наградам, к високим досягненням. Четверо з них стали чемпіонами України на домашньому турнірі. Для Дар'ї Стоянової ця перемога – лише маленький крок на зустріч головній меті. Хочу поїхати в Германію, виграти там чемпіонат світу і їхати на різні соревновання і отримати там перші місця. Її теска Дар'я Яковлєва так само підтвердила реноме лідерки. У своїй категорії 12-13 років, вага понад 45 кілограмів, місцева каратистка виграла конкуренцію за звання чемпіонки України з-поміж 7 спортсменок. Я не вважаю, що я самая крутая, що у мене цього немає. Я вважаю, що ми всі рівні, що всі дівчатки по-своєму сильні. Так що я вважаю своїх суперниць конкурентами. Всього у чемпіонаті України взяли участь спортсмени організацій карате Запорізької, Миколаївської, Дніпропетровської, Полтавської і Харківської областей. На сьогоднішній день на Україні карате на достатньо високому рівні і на міжнародних турнірах наші спортсмени достойно представляють нашу країну. В Запорожжі карате теж на високому рівні. І от турніри такого плану, це чемпіонат України, більше, ніж на 400 учасників, це дуже серйозне таке мероприятие. От ми проводимо вже в третій раз. Запорожі молодці. На татамі звання чемпіонів України виборювали спортсмени у 51 категорії. Майже половину перших місць посіли запорізькі каратисти. Домашній турнір став успішним для 20 юнаків та дівчат. Усі переможці та призери отримали кубки, медалі та дипломи. Я вважаю, що потрібно підтримувати, розвивати і улучшати матеріально-технічну базу спортивних залів, де тренуються і ростуть будучі чемпіони. З цією ціллю ми проводимо чемпіонати, ми проводимо спільні тренування. Руслан Левицький, Дмитро Сахно, ТВ5.